Вітаю, слава Україні! На огляді ніж від фірми Тусон. Модель називається TS-344. От такий фолдер, розкладний, складений ножичок. Він випускається в двох варіантах. Бюджетні, звісно, не бачив, але по сталі він D2+. Або М390. Це М390. В іншому вони практично ідентичні. Ну, почнемо по порядку. Рукоять, як бачите, така складна. По-перше, карбон, 3D-обробка. Плавненький, гарний. Далі у нас Джемаскус. Ну, його по-простому називають або такий Дамаск стіль, але G10. G10, так, отакий з візерунками виходить. І під низом, звісно, титан. Бекспейсер на всю довжину титановий. Протилежна сторона повністю аналогічна. Плюс кліпса титанова фрезерована. Середньої жорсткості. Все добре. Клинстрого по центру, в усьому у нас керамічні підшипники. Відкривається ось за цей дол, довгий, ну, майже на всю довжину леза, ну, такий фігурний. Дизайн тут, звісно, цікавий такий. Ну, давайте вже по порядку закінчимо. Тут лайнер-лок, ну, він ближче до фрейм-лока. Ну, в зв'язку з тим, що він схований в рукоять, то його називають лайнером. Фрейм-лайнер з сухарем. Заходить приблизно, ну, на товщину сухаря десь приблизно 1/3. Запаса ще більш ніж достатньо. Далі, як бачите, облегшено з обох сторін. Точніше, вифрезеровані такі пази великі до карбона. Там повністю дірка. Вага ножа всього лиш 117 грам. Баланс ось такий, щоб зрозуміло було. Хваті. До речі, в хваті він достатньо зручний. Хоч насічок нема, він зручно лягає в руку. Так, по лезі. По лезу. Сталь М390. Сатін. Спуски вогнуті. І зверху у нас оцей дол, за який відкривати. І він такий дизайнерський. Тут я б сказав, що і сатін теж дизайнерський, такий зроблений під грубий сатін. І він почувається так, чуть-чуть. Чувствується щось таке негладке. Ну, непогано зроблено, достатньо непогано. Цікава задумка. Все, як завжди, ідеально симетрично. По обуху у нас 3,8, зведення в районі 0,4. Товщина рукояті 16,2 мм. Отакий цікавий ножичок від Тусон. Преміум сегмент. Якість, як завжди, ідеальна. Рекомендую.